можливість втиснути туди ще 10, 20, 50 сторінок обґрунтування, врахування чи неврахування зауважень і пропозицій громадськості, так як це є в Європі. От я бачила висновки з оцінки впливу на довкілля європейські, вони доволі великі, в них, грубо кажучи, там третина це є саме рішення з екологічними умовами, і більша половина подеколи це оце обґрунтування, пояснення, чому обрано той, а не той варіант, чому, до речі, в Європейському Союзі вони ще доволі ґрунтовно описують і пояснюють, чому вони виставили ті чи інші екологічні умови. Не просто оце от вам перелік, а вони їх обґрунтовують, виходячи з яких міркувань вони обрали цей чи не цей варіант і так далі. Точно так само фіксується в рішенні, в самому рішенні з оцінки впливу на довкілля в Європі реакція органу на результати участі громадськості. У нас вирішили просто технічно з цієї ситуації вийти таким чином, аби все ж таки забезпечити нормальну реакцію, але не вставляти це все в висновок ЗОВД, в який в нас є дозвільним документом, для якого дуже просили органи розробити форму стандартизовану, щоб їм легше було її заповнювати. Тому оцей от звіт про громадське обговорення у нас є згідно нормативної бази невід'ємною частиною висновку ЗОВД, він видається в той самий день, що висновок ЗОВД, він вноситься в реєстр в той самий день, але формально він є окремим документом, який готується тим самим органом, який проводить процедуру оцінки впливу на довкілля і який видав висновок з оцінки впливу на довкілля. Що у нас в цьому звіті про громадське обговорення, що туди входить? Ну, по-перше, туди входять протоколи усіх громадських слухань, а протоколи громадських слухань у нас самі по собі це є комплексні документи. Це, по-перше, сам протокол. Для протоколу є затверджена доволі детальна форма. В порядку проведення громадських слухань додатком є розроблена форма протоколу, доволі детальна. Крім самого протоколу додаються журнал реєстрації учасників, журнал реєстрації виступів. До речі, що таке журнал реєстрації виступів? Це просто, скажімо так, допомога модератору, головуючому на громадських слухань. Тобто пропонується така форма. Кожному, хто реєструється, говориться, що є можливість записатися в журнал виступів. Якщо ви запишетеся в журнал виступів, це гарантує, що вам нададуть слово там з перших. Не всі хочуть виступати. Дуже багато людей, взагалі переважна більшість, з мого досвіду, участі в громадських слухань, хочуть покричати з місця, а встати, і коли зал мовчить, щось сказати на загал, таких насправді є небагато. Щоб все ж таки дати їм можливість виступити, можливо, дати їм трошки більше часу і так далі. Тобто ведеться оцей журнал виступів. Він передається перед початком слухань головуючому, і він, виходячи з кількості бажаючих і бачачи з кількість присутніх, формує регламент. Тому що ні закон, ні підзаконні акти у нас не обмежують тривалість громадських слухань. Якщо закон і акти не обмежують, це означає, що допоки хтось ще говорить, громадські слухання закінчитися не можуть. Це нормальне буде тлумачення тої правової бази, яка на сьогоднішній день закріплена. Хоча багато хто вже там говорить, а давайте такі робочі години, а давайте там ще якось. Знову ж таки, з мого досвіду, довше ніж 4 години це ніколи не триває. Тому, а якщо почати зранку, то до кінця робочого дня теж з великою вірогідністю вже всі, так сказати, іщерпаються і, само собою, громадські слухання закінчуються. Знову ж таки, тому що у нас не передбачається прийняття якогось спільного рішення чи якогось голосування. У нас громадські слухання закінчуються тим, що всіх бажаючи щось сказати з громадськості, їм має надаватися таке право. Після цього підводиться риска, виключається камера і орган їде опрацьовувати зауважені пропозиції громадськості. Так от, крім журналів, що у нас тут є? Всі письмові зауважені пропозиції, що надійшли протягом громадських слухань, копії, от я казала, що є ще можливість їх принести з собою, вони теж реєструються в спеціальному журналі. Це все додається до протоколу. До протоколу також додаються копії відповідей суб'єкта господарювання, які він надав письмові на запитання, на які він не зміг відповісти на слуханнях, він пізніше відповідає. Оці копії додаються до протоколу і обов'язково аудіо і відеозапис теж є невід'ємною складовою протоколу. Крім протоколу, звіт про громадське обговорення додаються усі отримані в ході громадського обговорення протягом цього строку, 25-35 робочих днів, всі зауважені пропозиції, що надійшли від громадськості. От зауваження і пропозиції, які в нас надходять після повідомлення, вони взагалі-то по закону мають кожне окреме самостійно з'являтися в реєстрі.
Хоча, як я казала, органи так не роблять. Вони їх збирають, а потім одним листом вивішують в реєстр. Зауважені пропозиції, які надходять на етапі вже готовності звіту, вони самостійно на етапі надходження, вони в реєстр з ОВД не потрапляють. Вони потраплять в реєстр з ОВД як додатки до звіту про громадське обговорення. І в часі це станеться дещо пізніше. Ми зараз про часові рамки теж поговоримо. Значить, серцем звіту про громадське обговорення є так звана таблиця врахування зауважень і пропозицій громадськості. Закон чітко передбачає, що фіксується результат опрацювання зауважень і пропозицій уповноваженим органом у спеціальній таблиці. Зараз ми її відкриємо. Так. Ось так вона в нас виглядає. Дивіться, в першому стовпчику у нас зазначається, хто подав зауважені пропозиції, там прізвище, ім'я, по батькові чи найменування юридичної особи, зміст цього зауваження і пропозиції. І третій, найважливіший стовпчик – це інформація про розгляд. Значить, спочатку про які зауважені пропозиції заносяться взагалі в цю таблицю. Всі. Тобто на етапі другому, коли в нас готовий звіт, всі зауваження висловлені під час громадських слухань, тобто з протоколу про громадські слухання, вони переносяться в цю таблицю. Також в цю таблицю переносяться всі зауважені пропозиції, які надійшли письмово, листами. Так? Разом з тим дозволяється уповноваженому органу, тобто тут було два підходи. Спочатку пропонували взагалі кожне. От Іванов – я проти, Петров – я проти, там, Сідоров – я проти. Потім там в результаті дискусії із уповноваженими органами, з міжнародними експертами вирішили все ж таки дозволити однакові за змістом зауваження групувати і написати в цій таблиці Іванов, Петров, Попков, тра-та-та-та-та проти. І один раз відповідати. По суті, це просто економить папір, по великому рахунку, і спрощує трошки роботу, спрощує в плані економії часу для уповноваженого органу. По суті, воно не має впливати на якість відповіді, не має впливати. Єдине, що тут обов'язково в методичних рекомендаціях записано, що кожен, хто подавав зауважені коментарі, має себе знайти. Тобто прізвище кожного, там, чи найменування, має фігурувати в цій таблиці. Причому щодо кожного коментаря. От він подав один коментар, значить один раз. Подав 3 коментаря, значить 3 рази. Тим не менше, він може бути загрупований з іншими однаковими чи дуже близькими за змістом зауваженнями і пропозиціями. Далі в середньому стовпчику впишеться безпосередньо його зауваження, або узагальнений зміст зауваження, якщо вони там були, їх є 100, і вони всі, грубо кажучи, дуже однакові, чи 3. Причому не дозволяється залишати будь-які зауважені пропозиції, тобто вони там позгруповували, скільки вийшло, і там ще 10 лишилося, які нікуди не підходять. Ні, їх не можна залишати осінь, вони всі, якщо вони не групуються, значить вони кожне окремо записуються в таблицю. І найважливіший останній стовпчик у нас звучить таким чином. Сюди вноситься інформація про розгляд. По суті, це є місце, де фіксується оцей розумовий процес уповноваженого органу, те, яким чином він, приймаючи адміністративне рішення, в нашому випадку висновок з оцінки впливу на довкілля, врахував зауважені пропозиції громадськості. Тобто, знову ж таки, наголошую, обов'язок органу по врахуванню участі громадськості полягає в тому, що він їх всі читає, вивчає, обдумує, і якщо він з ними згідний, він їх враховує. Причому в цій таблиці він зобов'язаний ідентифікувати, де саме в рішенні висновку з ОВД він його врахував. Він може просто написати у висновку. Він має зазначити, в якому пункті, в якій екологічній умові він це врахував. Або якщо врахував частково, тоді чому частина не врахована, пояснити. І якщо коментар відхиляється, так само зобов'язаний обґрунтувати, чому той чи інший коментар, з яких підстав був відхилений. От в цьому полягає належне врахування. Тобто, знову ж таки, коментарі, зауваження у громадськості чи небажання бачити завод, вони не є обов'язковими з точки зору, як референдум. Вони не мають такої сили. Але вони повинні бути відповідально розглянуті уповноваженим органом. Для того, щоб забезпечити ту відповідальність, передбачена таблиця, в якій він фіксує. Грубо кажучи, по суті, якщо хтось піде, якийсь там незадоволений представник громадськості, піде в суд і буде говорити, от, мої зауважені пропозиції були не враховані, то, по суті, ця таблиця є формою, так як ми це пояснюємо уповноваженим органам, їх
ну скажімо так, засобом захисту. Чим краще вони заповнять цю таблицю, чим повніше вони пояснять, чому вони то чи інше не врахували, чи врахували частково, тим легше їм в суді буде довести, що вони свій обов'язок по вивченню і врахуванню цих коментарів належно виконали. Якщо вони до неї поставляться формально, суд не буде вникати, треба було то враховувати чи не. Бо знаєте, суддя він теж не спеціаліст в тих питаннях. Але якщо таблиця буде заповнена погано, знову ж таки, європейська практика європейських судів показує, що таблиця заповнена формально, рішення скасовується. Чим краще буде обґрунтовано прийняти рішення, обґрунтовано, чому ті чи інші зауважені пропозиції були відхилені чи враховані і так далі, тим більше шансів у органу довести, що він свій, по суті, це процедурний обов'язок, так? Він його, тобто, коментарі, зауваження, бажання громадськості не є, розумієте, що я хочу сказати, не є вказівкою для органу. Тим не менше, він зобов'язаний їх, неупереджено розглянути, і поставитися до них як до, грубо кажучи, корисної інформації, всю, яку він повинен врахувати і прийняти законний рівень. Я розумію, що ми в наших обставинах робимо скидку на інші фактори, але в працюючій системі саме таким чином воно має працювати. У мене от таке виникло питання. Дивіться, якщо бувають різні зауваження, так? І якщо департамент чи хай міністерство, от у них виникає питання, вони можуть звернутися до запитувача, скажімо, якось встановити ту комунікацію, що ти мав на увазі, вони не будуть мати на це часу і можливостей процедурних вони писати. Я думаю, що не обов'язково вони це. Тобто це завдання громадськості висловити свої зауваження таким чином, щоб їх зрозуміли. Тому ми, коли працюємо з громадськістю, звичайно, це буде Софійне завдання, показати вам необхідність в цьому. Формулювати не просто «я проти», а намагатися в межах, знову ж таки, своїх кваліфікацій і можливостей пояснити, чому саме проти, і якісь надати, власне, цю корисну інформацію, яка допоможе органу, власне, прийняти, скажімо так, ваш бік, а не бік проєктанта. Причому, що ми тут чомусь всі, більшість людей в цій дискусії думають, що мова йде про дозволити чи не дозволити. Насправді найчастіше мова йде, як дозволити, в яких рамках проєктних чи нормативних дозволити цю діяльність. Тому що в основному йдеться дискусії, які, грубо кажучи, ведуться на громадських слуханнях, під час громадських обговорень в Європі, вони ведуться будувати звукоізоляційний екран 2 метри чи 3 метри. Не йдеться про те, будувати чи не будувати, та дорогу треба будувати. Але які зробити заходи природоохоронні чи пом'якшення впливу на населення, от за це в основному йде дискусія. Яким чином цей вплив зробити таким, щоб він вкладався в нормативи і задовільняв, грубо кажучи, ту громадськість, яка безпосередньо проживає недалеко, на яку здійснюється вплив. Якщо уповноважений орган погано відповідає на питання, поставлені громадськістю, рішення відміняється. І тоді суб'єкт господарювання повинен знову за свої кошти це все зробити сам. Дивіться, на цьому етапі запитання у нас ставляться на громадських слуханнях до уповноваженого органу. Та не до уповноваженого органу, до суб'єкта господарювання. На цьому етапі вже не запитання ставляться, а висловлюються пропозиції, зауваження до планованої діяльності, до екологічних умов, які будуть виставлятися суб'єкту господарювання. Тобто, по суті, громадськість коментує те, яким чином має виглядати дозвіл суб'єкту господарювання на здійснення такої планованої діяльності. Тобто тут вже не запитання. Оскаржувати, якщо уповноважений орган погано, скажімо так, поставився до свого обов'язку, погано склав таблицю, чи неправильно не вивісив реєстр вчасно, а ще якщо суб'єкт господарювання невчасно опублікував якихось додаткових засобах, громадськість оскаржила висновок ЗОВД, суд його скасував. В такому випадку суб'єкту господарювання доведеться призупинити ще тимчасово ту діяльність і звертатися за новим дозволом, за новим висновком ЗОВД. А суд може подати на уповноважений орган, якщо це вина уповноваженого органу, який, м'яко говоря, не то, не сьо, це ж... Якщо доведе їх непровину. Дивіться, тут буде, по-перше... Це ж не вина самого, скажімо, замовника. Не вина. Не вина за його кошти. Але довести буде дуже важко. Ні, якщо вже
іменно із-за цієї таблиці. А ви десь колись бачили, от, тобто відсторонено від процедури ОВД? От подібну ситуацію ви десь бачили? Вона тільки іначе. Ні, я ж кажу, відсторонено від процедури ОВД. Десь колись бачили, щоб суб'єкт господарювався, судився з уповноваженим органом, якому відмінили якийсь дозвіл навіть на екологічне будівлі. Хіба Вони що з зовсім. податковою Так. інспекцією? Вони взагалі ні з ким не судяться. І що, вони колись з податкової інспекції якісь збитки стягнули з податкової Збитки ні, інспекції? збитки точно ні. Вони Можна питання? оскаржували. Саме по врахуванню пропозицій, яким чином мають там зауважити, в цю таблицю вносити, якщо там відхиляють? Вони мають прописувати, чому відхиляють. Вони мають пояснити, чому, з яких підстав вони відхиляються зауваження чи пропозиції. У мене Так. була ситуація, коли внесли в таблицю, не стосовно ОВД, це по Мінтоту. Але вони пишуть, що пропозиція не передбачала, не вказала з яких джерел фінансування, або пропозиція не надана по формі. Ні, от дивіться, в нас немає форми. У нас пропозиція може бути в будь-якій формі. Тому таке зауваження буде однозначно. Розумієте, міністерство відповідає, що не по формі міністерства чи не знайшли кошти на виконання цієї пропозиції. Вибачте, це зауваження на те, що ви заклали, і у нас було обґрунтування, чому це не можна, або робити по-іншому. От все відхилили саме тому, що не по формі і немає фінансування, не вказали джерела Це вже фінансування. Якого джерела фінансування? Ні, в іншій якісь. Ні, я не казав, я кажу, це програма по Мінтоту була. І вони внесли в таблицю, але от вказали, що не вказали джерела фінансування, там проведення тих же навіть громадських слухань, там були такі справи. І що можна відповісти на таке? Ви на це вже нічого не відповідаєте. Ви в такому випадку йдете в суд і пояснюєте свою позицію. Тобто по інших таких випадках не ОВД теж можна звертатися в суд? Ну не знаю, тобто це треба дивитися конкретно про яку процедуру ви говорите, читати ту процедуру. Я ж кажу, це програма Мінтоту по відновленню миру на Донбасі, і от вони таким чином відповідали на пропозиції. Ну, дивіться, вони ж теж керуються певним порядком. Я не знаю, яким порядком вони керуються, і чи в них закладені ті самі, скажімо так, вимоги, як і тут. Треба дивитися. По суті, оця схема цієї таблиці, вона дещо схожа на те, як орган реагує на до екологічних питань, того розділу екологічні заходи по цій програмі. Ми надавали. Вони в рамках якої процедури? По регуляторній політиці чи по чому вони? Це консультації з громадськістю по цій програмі. Дивіться, у нас в законодавстві є багато різних консультацій з громадськістю, і для кожної є своя процедура. Розумієте, вони відрізняються суттєво. Тому я зараз не можу відповісти на ваше питання, чи вони там це зробили законом. Можливо, там дійсно вимагається коментарі за якоюсь формою, і тоді, в принципі, вони легітимно відмовили, грубо кажучи, тому що в нас не передбачено жодної форми. У нас спеціально закріплено, що без необхідності будь-якого формулювання і в будь-якій, грубо кажучи, вираженій формі. Так, далі. Про це ми з вами поговорили. І ще от що я вам хотіла сказати. У нас переважна більшість людей, які почали писати зауваження, особливо до повідомлення про плановану діяльність, очікують відповідь на свої зауваження протягом 30 днів згідно з законом про звернення громадян. Це марні очікування, тому що в порівнянні з законом про звернення громадян закон про ОВД є спеціальним, і він встановлює іншу процедуру надання відповіді. Тобто відповідь на кожну зауваження пропозицію буде. Тільки вона буде не в формі індивідуального листа кожному представнику громадськості, який подав свої зауваження і пропозиції. Це в тому числі обґрунтовується ще й тим, що в нас закон про звернення громадян поширюється тільки на громадян. Він не поширюється на громадські організації. В такому випадку, якби поширювати той закон, то в нас би тоді прийшлося б окремо десь прописувати, яким же чином тоді надавати відповідь суб'єктам, юридичним особам, громадським організаціям, іншим формуванням. Тому в законі про оцінку впливу на довкілля прописали спеціально свій відмінний порядок, який полягає у тому, що відповідь на зауважені пропозиції подаються власне у формі цієї таблиці, про яку ми з вами поговорили, яка є невід'ємною частиною центрального звіту з оцінки впливу на довкілля. І відповідно отримають її, оцю відповідь громадськість. Дивіться, скільки в нас часу проходить. Протягом 3 днів публікується з моменту підготовки звіту в реєстр вноситься відповідно звіт і висновок з ОВД, це вже 3 дні.
25 днів дається на видачу висновку з ОВД, ну, відповідно звіту про громадське обговорення. І у нас від 25 до 35 робочих днів громадського обговорення. Тобто протягом цього строку ви можете подавати перші коментарі. Так? То це у нас виходить, ну, по мінімуму 25 плюс 25 – 53 робочі дні. Ну, порахуйте, скільки це буде календарних. Ну, майже, я рахувала, майже до 3 місяців. Тобто, оце той строк, коли громадськість отримає відповідь від уповноваженого органу. Вона отримає, по-перше, сам висновок з ОВД, і до нього буде невід'ємною частиною звіт про громадське обговорення, де з відсилкою на висновок з ОВД, з відсилкою на конкретні екологічні умови, буде написано, чиї коментарі враховані, де саме вони враховані, чиї відхилені і з яких причин вони відхилені. Так. Ну і про це ми говорили, що наші рішення, два рішення, рішення з ОВД і рішення про провадження планованої діяльності публікуються в реєстрі. І суб'єкт господарювання інформацію про ці рішення, не повні тексти рішення, а власне інформацію про ці рішення публікує в пресі і в загальнодоступних місцях на території поширення впливу тої планованої діяльності. Тепер... А він погас, тому що я його виключила, все нормально. Тепер я пропоную перед питаннями перейти до нашого практичного завдання, а після того вже будуть питання і по завданню, і всі інші. У нас ще є достатньо часу, але я думаю, що на якісь питання ми відповімо в ході розв'язання задач. Дивіться, на групи я вас поділила, завдання доволі короткі, я пропоную 10